Не можете допомогти, то хоча б не заважайте. Українські підприємці сьогодні знову вимагали дозволити їм працювати. Акції відбулися одразу в кількох містах. Учасники кажуть, 8 тисяч допомоги від уряду на тлі шалених збитків видаються знущанням. А логіка обмежень, коли одні товари продаються вільно, а інші чомусь табу, для них взагалі незбагненна. Наші кореспонденти поговорили з протестувальниками у Чернівцях і Миколаєві. І от про що дізналися. Пані Еріка – власниця магазину одягу та взуття, продає навіть килими. Зараз цими товарами торгувати заборонено, тож аби хоч якось вижити, жінка в одному з куточків крамниці облаштувала кав'ярню на виніс. Та це кардинально не змінило ситуації для її бізнесу. Картина дуже сумна, дуже сумна. Так, нам дали по 8 тисяч, але ми називаємо їх гробовими. Тому що зараз особливо, ну, і я, і всі ми маємо заплатити налоги. Це 7600 за квартал. Чернівчанка каже про закупівлю нової продукції і не думає. Була б рада виторгувати хоч якісь кошти з тих залишків, що закупила раніше. Ми мусимо їх продати, тому що вони є. Їх не викинеш, їх, ну, те, що не продамо, то подаруємо. Звісно, ми подаруємо і в дитячі будинки, і в психіатричну лікарню ми багато віддаємо. Жінка розповідає, багато її знайомих ще торік позакривали власні справи. Та побоюється, що і її бізнес теперішній локдаун не переживе. Кожна людина має для себе вирішувати. Вона боїться коронавірусу, вона має сидіти вдома, вона має носити маску, вона має соблюдати дистанцію. Вона має це. Кожен має право вирішувати за себе. Ми є вільні люди, згідно Конституції України. Аби захистити свою обіцяну Конституцією свободу, чернівчани зібралися сьогодні під міською радою. Вимагали скасувати жорсткі карантинні обмеження. Половина пікетувальників – підприємці одного з найбільших в Україні ринків – Калинівського. Локдаун, я рахую, що це повна фікція. Тому що у нас в рядах нема стільки людей, щоб нас закривати вдома. 8 тисяч гривень мені не треба було. Треба було 8 тисяч гривень віддати нещасним пенсіонерам, старим людям, немолодим. Всі молоді, слабі, йдуть в лікарню, а здорові люди повинні працювати. Підприємці обурювалися, чому, до прикладу, алкоголь можна продавати, а шкарпетки – ні. Просили дозволити їм працювати хоча б у вихідні. Ми сплачуємо податки, працюємо, живемо, тут нікуди не виїхали, підтримуємо економіку міста, але, виходить, можемо розраховувати тільки на себе. Чернівецькому бізнесу пішли на зустріч у міській раді. Депутати зібралися на позачергову сесію, на якій звільнили підприємців від сплати оренди на період локдауну. Також звернулися до президента та прем'єр-міністра з проханням скасувати жорсткі обмеження. Мітингували підприємці сьогодні і в Миколаєві. Нарікання ті ж, що й у чернівецьких колег. Утратили і заробіток, і клієнтів, і товар. Працівники ринків, крамничок і кав'ярень переконані, жорсткі карантинні обмеження позбавили їх законного права на роботу. Просять міську владу на найближчому засіданні окремим рішенням дозволити відкритися бізнесу. Просто розпач. Люди зневірені. І на сьогоднішній день, якщо це також продовжиться і буде продовження карантину, дуже переживають люди, що це не останній локдаун, що буде знову він продовжений, і тоді взагалі всі ляжуть. І тоді взагалі не буде ні ринків, ні підприємців. Карантин для всіх нехай буде, але ж не так, що там продають нашу групу товару, а ми маємо сидіти вдома. Що це таке? Ми що не бачимо, що робиться? Підприємці кажуть, якщо реакції не буде, готові до радикальних дій. У мерії звернення протестувальників прийняли, але зазначили, що діятимуть тільки в рамках закону. Іван Сірецький, Марина Михайловська, Ігор Ріга, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер».